Вже протягом цієї весни Дніпро планують як слід прибрати та озеленити. Так, цими вихідними у місті пройде День довкілля, а крім того, триває озеленення у рамках акції «Дніпро квітучий». Дерева, кущі та квіти висаджують у різних районах міста. До цих заходів долучаються профільні служби мерії, працівники комунальних підприємств, установ, організацій, екоактивісти, а також небайдужі мешканці. Детальніше розповісти про те, який поштовх дадуть такі акції, у студії відкрито. Сьогодні ми запросили Ярослава Криська, начальника управління охорони навколишнього середовища Дніпровської міськради. Пане Ярославе, доброго дня. Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, які ж рамки акції «День довкілля» і чому цей день проводять саме навесні? Кожного року у третю суботу квітня, в 2021 році, в цьому, в поточному році, цей день випадає на 17 квітня. Згідно з указом президента від 6 серпня 1998 року, департаментом екологічної політики на 17 квітня підготовлено масштабний захід щодо проведення Дня довкілля. Тобто ми поєднуємо, як вам було сказано, про те, що і озеленення, і прибирання. Скажіть, будь ласка, які райони День довкілля охопить у цьому році і кого планують залучати у прибираннях? Тобто, дивіться, все, в принципі, основним заходом – це захід з прибирання та озеленення скверу Клюєва. Саме 17 квітня у Новокодацькому районі нашого міста ми поєднаємо ці два заходи саме з прибирання скверу імені Клюєва, а також його озеленення. Попередньо заплановано висадити близько 30 дерев, а також близько 200 кущів жасміну. І, відповідно, ми запросили, долучили на це свято, точніше, добровільно суб'єкти господарювання зголосилися саме допомогти у проведенні цього Дня довкілля, а також залучити своїх працівників. Цей день нами було оголошено про можливість мешканцями проведення суботнику. У свою чергу, департаментом екологічної політики, підтримуючи ініціативу місцевих мешканців, буде організовано вивезення саме прибраного сміття. На цей рік до Дня довкілля заплановано проведення близько 20 суботників. На цей час вже близько 10 суботників проведено. Якщо ми говоримо так про індустріальне місто Дніпро, яке займає 5 місце в рейтингу найбрудніших міст України, чи не вважаєте ви за потрібним і ваш департамент тут проводити такі заходи на кшталт Дня довкілля щонайменше тричі на рік? Ви знаєте, в принципі, воно так і виходить. От взяти 2020 рік, він у нас був дуже у всіх важкий. Незважаючи на це, з дотриманням карантинних заходів, нашим департаментом, зокрема, було проведено, от саме вийшло так, що ми проводили суботники, акції з озеленення. Три періоди в нас було. Це була весна, це було літо і це було осінь. Відповідно, дуже масштабні заходи у нас проходили на території монастирського нашого острову. Було зібрано близько 50 мішків і в основному це були відходи пластику. Масштабні акції у нас проходили з залученням, в тому числі, промислових гігантів нашого міста з озеленення, які проходили восени. Це дуже тішить, оскільки це свідчення того факту, що нашим городянам не байдужий стан нашого міста. Останні кілька років ми можемо спостерігати значне покращення роботи комунальних служб міста і, відповідно, проте взагалі необхідна і участь громадян, оскільки кожен з нас з вами знає про те, що чисто не там, де прибирають, а в першу чергу там, де не сміття. Так. Тому закликаємо наших городян все ж таки бути небайдужими до стану, до вигляду нашого міста. Пане Ярославе, дякую, що завітали сьогодні до нас у студію. Дякую вам.
Я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був Ярослав Крисько, начальник управління охорони навколишнього середовища Дніпровської міськради. Говорили сьогодні, як Дніпро планують прибрати та озеленити цієї весни.